Важко сказати щонебудь, крім слів. Але ще важче сказати, який стиль бойових мистецтв найсильніший. Вітаю вас, суцільний шар пресу. Федорович з вами. З давніх часів люди сперечаються і хочуть знати, який стиль бойових мистецтв найсильніший, відмовляючись визнавати, що все залежить не від стилю, а від бійця. Тому бої між тайцями і каратеками, боксерами і кікерами, борцями і ударниками були звичайною справою. У цьому відео ми згадаємо перший офіційний турнір з поєдинків без правил Ultimate Fighting Championship, він же UFC, де монстри з різних стилів сходилися незалежно від досвіду, маси і правил. У той час ніхто навіть не думав, що ця організація змінить світ бойових мистецтв і створить абсолютно новий вид єдиноборств – ММА. Адже якщо пацієнт дуже хоче жити, лікарі безсилі. А якщо боєць хоче вдосконалюватися, рамки правил марні. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів. Тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати. Що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Мене важко зрозуміти, легко не зрозуміти і неможливо пробачити. Але бойовий світ давно зрозумів, що йому потрібен турнір, який дозволить кожному бійцю, незалежно від його стилю, проявити себе в боротьбі з іншими стилями. Можна сказати, що дідом UFC був турнір Валетудо, який розцвів в Бразилії і дав борцям і ударникам можливість зійтися на рингу за мінімальними правилами і довести ху із ху в реальному бою. Це була епоха клану Грейсі, а з огляду на те, що справа проходила в Бразилії, дивуватися цьому не варто. Але й принижувати заслуги і навички джитсерів Грейсі ми не будемо. Адже людина, яка не вміє плавати, не може скаржитися на кістки карася. Турнір Валетудо і популярність Грейсі відкрили ворота для джиу-джитсу в США і зробили його там неймовірно популярним, пропагуючи його не тільки як ефективне бойове мистецтво на рингу, але як відмінний засіб самооборони. Так, з цим не посперечаєшся. Адже якби джиу-джитсу не було ефективним, воно б не вивчалося і не використовувалося б в своїй підготовці бійцями ММА більше 50 років. Бокс, джиу-джитсу, карате, кікбоксинг, сават, шутбоксинг, теквондо, сумо, муай-тай – всі ці хлопці, як бегемоти, які біжать в посуху до водопою, побігли на ринг, щоб довести свою міць і перевагу свого стилю. Так ось життя для світу бойових мистецтв вимагало чогось більшого, ніж популярність одного стилю. Тому п'ятнисті тигри в затінку білої ворони не залишали бажання дізнатися, хто являється головним хером в світі тварин. А новонароджений UFC міг в цьому дуже допомогти. Відсутність правил в цьому максимально допомагала, так як тут все було можливо і проявити себе в повній мірі міг кожен. Навіть майстер кунг-фу, який говорить, що його вчать вбивати, а не битися на ринку. Що ж, приз в 50 тисяч доларів в 1993 році був дуже мотивуючим додатком проявити себе в повній мірі. Так що Mortal Kombat Begin. Перший турнір зібрав 8 броньованих єдинорогів з різних єдиноборств. Патрік Сміт і Кевін Роз'є кікбоксинг, Жерар Гордо Сават, Кен Шемрок шутбоксинг, Зейн Фрейзер Кен По, воно ж карате, Тейла Тулі сумо, Арт Джимерсон бокс, Ройс Грейсі джиу-джитсу. Для того, щоб холодна вода стала гарячою, її потрібно нагріти. А щоб дізнатися, хто сильніший, потрібно битися. Ось чого чекали тисячі глядачів перед екранами телевізорів. Перед цим видовищем навіть битва Шаокана проти Люкана згасала, як падаючий метеорит. Тому передчуття було неймовірним і немарним. Є люди, в яких живе Бог, є люди, в яких живе диявол, а є ті, в яких живуть тільки глисти.
Але це точно не про героїв, які відкрили цей феноменальний турнір. Тейла Тулі – 200-кілограмовий представник сумо, якого бояться навіть вищезгадані глисти. Тому він без проблем підтримує форму, відправився в клітку проти представника Савата Жерара Гордо. Звичайно, збоку це виглядало досить смішно. Ніби кволий алкоголік вирішив дати урок жирному любителю пива. Але це тільки ззовні. Адже маленький і хвацький завжди може нагадати, що чим більше шафа, тим швидше вона летить через хвірточку. Заміс був швидким і брутальним, як і на вулиці, закінчившись за 26 секунд перемогою представника Савата. Потрібно тільки замислитись, і ви зрозумієте, що не замислюючись, ви втрачаєте більше, ніж не роблячи. Так само, як і бійці, що йдуть в клітку для смертельного бою. У другому чвертьфіналі представник кікбоксингу Кевін Роз'є вирішив випробувати на міцність бетонні кулаки каратиста Зейна Фрейзера. Каратека, скориставшись масою, вирішив тут же накинутися на кікера потужними ударами з-під дупи, додавши ударів коліном, і навіть декілька разів луснув його по потилиці в партері. Але кікер не розгубився, і через хвилину, коли майстер кенпо втомився, взяв ініціативу в свої кулаки і відповів так само – кулаками по мордяці і колінами по салобетоні. Протягом 4 хвилин мужики малювали один на одному сині візерунки, поки каратека не забив кікера в підлогу, як відбійний молоток нещасні гвістки. Оптимізм – це відсутність інформації, так само, як у бійців, впевнених у своїй перемозі, і явно мало інформації про суперника. У третьому поєдинку турніру в клітку був запущений жахливий джиу-джитсер Ройс Грейсі, якому дали наперекус боксера Арта Джимерсона. Глядачі навіть не встигли дістатися до сосиски в своєму хот-дозі, як боксер постукав по полотну. А гордий Грейсі, який зберіг сили для наступного бою, впевнено покинув подіум. У нас є тільки те, що було, а того, що буде, у нас поки немає. А у бійця є тільки минулі перемоги, а майбутніх поки немає, але можуть бути, якщо не буде поразок. У фінальному поєдинку четвертьфіналу Кен Шемрок, що представляє шутбоксінг, вийшов проти Патріка Сміта, у якого був чорний пояс тхеквондо, і бажання трощити голови ногами, як стиглі кавуни. Шемрок обрав правильну тактику і блискавично, як черв'як, що йде в купу гною, пройшов до ніг Сміта і затягнув його в свою стихію. Спроби тхеквондиста битися лежачи особливо нічого не принесли, а ось больовий на ахіл від шутбоксера спрацював ідеально. До речі, пізніше Патрік Сміт бився за правилами K1 з легендарним Енді Хуком і нокаутував його в першому раунді. Так що цей хлопець був дуже непростий. Тварин, яких мало, занесено в Червону книгу,
а яких багато – в кулінарну. А ось коли мало залишається бійців, значить вони рухаються до фіналу. А в нашому замісі до першого півфіналу вийшли Жерар Гордо, який представляє Сават, і Кевін Роз'є, який представляє кікбоксинг. До речі, Гордо зламав кулак, коли випробував на міцність голову борця Сумо. Тому Роз'є мав явну перевагу, але з огляду на його форму і в тому, в першому поєдинку, можливо, це йому не дуже допоможе. Хлопці почали добре, навіть краще, ніж в п'ятничний вечір починає в генделику дядя Петя з ВДВ. Незважаючи на свої скромні розміри і непоказну форму, саватовець просто забив кікбоксера в канвас в стилі кращих гопників району, заслужено виборовши собі квиточок у фінал. Потрібно завжди йти перемагати, навіть якщо десь там що. Потрібно завжди в себе якось там, щоб йти до перемоги. Саме так подумали учасники другого півфіналу. Кен Шемрок, який володіє чудовою формою, і Ройс Грейсі, який має масу шанувальників. Цілу хвилину бійці, як циркові ведмеді, крутилися і вертілися по канвасу, намагаючись перейти до больових прийомів. Та наче між іншим десь кудись пробивали. Але у цій бірцівській дуелі Грейсі виявився кращим, зробивши больовий на щелепу і забравши таким чином другий квиточок у фінал. До речі, через 2 роки на UFC 5, коли правила вже були змінені, між цими тиграми відбувся матч-реванш, в якому після 36 хвилин поєдинку була оголошена нічия. Але і це ще не все. У 2016 році, коли чоловіки запивали таблетки гарячим чаєм, сидячи в кріслі гойдалці на дачі, Беллатор вирішив влаштувати між ними третю зустріч, в якій Грейсі переміг, поклавши край їх протистоянню і кар'єрі обох бійців. Але повернемось до нашого фіналу, в якому непоказний представник Савата Жерар Гордо мав намір обіграти неймовірно популярного Ройса Грейсі. А чому б і ні? Адже навіть під найяскравішим хвостом павича ховається звичайна срака. Так що менше пафосу, а більше діла. З перших секунд Грейсі не здивував, а зробив те, що завжди робить – пішов у ноги. Немов крокодил, що тягне на дно нещасну газель, він затягнув Гордо в партер, де робив те, що вміє, доки не провів больовий. Після поєдинку Жерар висловив багато негативу по відношенню до Рейса, напевно, як і всі його противники, будучи незадоволеним такою бійкою і поведінкою джитсера. Але, як то кажуть, після бійки штани не знімають. Щоб хто не говорив, які б претензії він не пред'являв до стилю і манері боя Ройса Грейсі, але він став першим чемпіоном UFC. Після чого знову виграв на UFC 2 і UFC 4, зробивши таким чином джиу-джитсу одним з найпопулярніших бойових мистецтв в світі. До цього дня практично всі бійці ММА використовують джиу-джитсу в своїй підготовці до поєдинку. А це говорить багато про що. Ну а сам турнір поклав початок величезної імперії і, так би мовити, всієї культури ММА. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, ставайте спонсором каналу та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, за кого ви вболівали на перших турнірах UFC. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.